Ой, ти не спиш? А що сталося? Тобі наснився поганий сон. Я розумію. Мені теж інколи сняться погані сни. В такі моменти я просто закриваю свої очки і кажу, куди ніч, туди і сон. Закрий ти оченята свої і повторюй за мною. Куди ніч, туди і сон. Куди ніч, туди і сон. Куди ніч, туди і сон. Ну як ти себе тепер почуваєш? Вже краще? Дуже, дуже добре. Зараз я допоможу тобі знову заснути. Я принесла теплий чай з імбиром і ложечкою меду. Він зігріє тебе і допоможе швидше заснути. Сірнеш трошки? Угу. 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 Чудово. Дуже-дуже ароматний чай. Також виглядає, наче тобі холодно. Так? Я принесла ось цей плед. Я тебе ним вкрию. Також я принесла ось цю книжечку, яку я тобі сьогодні почитаю, щоб сон прийшов до тебе і він був міцний і солодкий. Це історія про сімейство білочок, яку написала Ірена Карпа, а намалювала Наталка Гайда. Я буду читати і показувати тобі ілюстрації, що є в цій книжечці. Тоді лягай ще зручніше. Можеш закривати свої очки, повністю розслаблювати своє тіло і слухати ось цю історію. В далекому карпатському лісі, десь аж біля самої Чорногори, жили-були собі білки. Ну, звісно ж, в тому лісі це багато звірини всілякої водилося, скажете ви справедливо, але йтиметься саме про них.
велику родину чорних карпатських білочок. Знайомтеся, це мама білка, дуже спритна і ефектна, намагається встигати все і не бачить, що половина справ, за які вона береться, лишається зробленою якраз наполовину. Діти-білченята до цього звикли і, аби мама не засмучувалася, все тихцем намагалися за нею підправляти. Мама білка геть не виглядає на свої роки. Вслід її хвосту і китичкам на вушках вони натурально руді, не фарбовані. Щоразу обертаються усі білки з довколишніх дерев. Хто зна, пов'язано це з неперевершеним шармом, а чи з потоком віртуозних прокльонів, котрі мама білка видає на літу, бо ж не встигає переробити всі 10 одночасно задуманих справ. Ось ми тут бачимо нашу маму білку. Однак не помітити її було неможливо. Мама білка любила усіх 3 своїх білченят, і тато білку понад усе. І про цю любов змусив знати увесь світ. Ну куди ж вони без мене? Бідкалася вона після недільної зеленої служби сусідкам білкам. Та не дай Бог мене якась куниця задушить, чи десь собака наскочить. Пропадуть усі. Куниць у нашому лісі ніхто з роду віку не бачив, а собак слід було боятися хіба що неповоротким малюкам чи старим і немічним звірам. А мама білка в жодну з цих категорій не потрапляла. Однак уявляла вона собі масштаби трагедії так гостро, що й сама вже змахувала сльози з чорних очей, і сусідка співчутливу хусточку простягала. Втім, уже за 10 хвилин ці пухнасті мами і сестри вже собі жваво стрибали гілками ялиць до наймоднішого в світі дупла кав'ярні. Тамтешню жолудеву каву, кажуть, із самого Віденського лісу привозили. Її на свіданок навіть білки Марії Терезії пили ще в сиву давнину. Мама білка була дуже турботливою, деколи аж занадто. Ой, лишенько, любила вона сплеснути лапками так, як у телевізорі робили люди. Але через пухнастість лапок драматичного лясь не виходило. Що ж його робити? Зима он зовсім скоро, а в нас горіхів кіт наплакав у дуплі. Мамо, ліниво потягувалась найстарша донька білка. Та то ж тільки липень на дворі, горіхи ледь родити почали. Дайся трохи на стримання. Ох, переживаю, ой, не стане. Все одно не вгавала мама білка, дістаючи й перераховуючи з місця на місце вже заготовлені горішки й жолуді. На це все родина зітхала з великою ніжністю. Ніхто, навіть білка тато, не наважувався сказати їй, що купа горіхів залишилась ще з минулого року. Просто в мами білки була одна кумедна особливість – забувати, що і де вона заховала. Те, що готувала мама білка, їсти, м'яко кажучи, було неможливо. Всі, звісно, робили вигляд, що їм смачно, бо любили маму білку і боялися її образити. Але коли вона відверталася, аби накласти добавки, то все, що залишалось на тарілках із жолудевих шапочок, вмить вилітали через вікна дупла, прямісінько під ноги диким свиням. Їм, за великим рахунком, було байдуже, що їсти. Але коли їжа падала їм на голову, а ще ліпше, коли потрапляла до носа, вони радісно чхали,
буцалися товстими дубками і кричали, підстрибуючи хто як міг. Будь здорова, як корова, а щаслива, як свиня. А от більчаче сімейство з кожною порцією добавки маминого кулінарного шедевра ставало все нещаснішим. Тому тато Білка, надивившись в очікуванні випуску новин обривків кулінарних передач, потай готував для всіх дітей смаколики. І коли мама Білка, приємно втомлена і з відчуттям виконаного обов'язку, виходила на балкон викурити сигаретку Шавлії, тато Білка хутко накидав усім рулетиків із кедровими горіхами, профітролів із жолудевим кремом чи ліщиною запіканки. Білченята молотили все з такою швидкістю, якій би будь-яка свиня позаздрила. А ось і він сам, наш тато Білка. Він дуже любить маму Білку, дітей білченят, курити осикове листя у великій люльці, а також бігати до людських вікон, дивитися вечірні новини. Насправді, тато Білка – експерт у всьому. Але мало хто знає, що потаємним хобі його є кулінарія. Він навмисно завжди вирушає дивитися людські новини трішечки раніше. Перед ними якраз закінчується ота програма з кулінарною рубрикою. З новин тата Білка відслідковував як важливі речі, так і кумедні. Найбільше лісові мешканці сміялися з людського прогнозу погоди. За стільки років люди вгадали всього разів зо 5. Невже так важко визначати погоду по росі, шуму листя і кольору вечірнього неба? Понавигадували там, ото хіба що лиш об заклад бийтеся. Настільки далеко цього разу відійде від істини той їхній гідромедцентр. Ну, так же називається невидимий друг тіточки з указкою і довгими ногами. Взагалі, було дуже дивно. Останнім часом люди все їхали і їхали сюди жити. Всі, хотіли бути ближче до природи. І мало хто питав себе, якого милого ту природу самі вони й нищили. Під будівельні майданчики, під новий басейн, просто для панорами вирубували дерева, щоби бачити далекі гори. Одне слово, це було тривожно. Мало того, що будуються, так ще й геть вирубати ліс надумали. І що образливо, ніхто з людей і гадки не мав запитати з цього приводу думки лісової громади. Як це? От ми прийдемо і перегриземо підпорки їхнього нового будинку на ріці. Бо ми так вирішили, обурювались бурі-бобри. Вони будуть проти, бо то їхній дім. А як щодо нашого дому? Бурі-бобри брід перебрели. Забули бобри забрати торби, проговорили дуетом двоє бабаків, що любили позадиратися з бобрами. Але ті сприйняли скоромовку серйозно. А ми якраз не хочемо ніякі торби ні забувати, ні пакувати. Нам тут добре, на нашій загаді. Спробуйно знайти десь таке тихе плесо. Але залишимо ці тривожні збори і повернемося до більчачого дупла. Трійко дітей лишалися самі на господарстві. Ось це найстарша сестричка, котра віднедавна наказала кликати себе ніяк інакше, як Big Sister. І позавчора взагалі скоротилась до Бігі. Бігі була парадоксальною білкою. Вона, надивившись обривків модних людських журналів, вирішила, що юна білка і, як юна дівчина, має бути високою і худою. І якщо кучерявчик, молодший брат Бігі, цікавився питанням про те, чому людям не важко приносити повні торби наїдків, а важко виносити після себе сміття, Бігі переймалась питанням моди.
Та де ж таки чувано, щоб здорова білка відмовлялась від горіхово-чорничного пирога? Жахалися тітки-сусідки. Ти ж себе зі світу зживеш, дорогенька. В тебе оно вже який хвіст худий став. Бабуся білка, що жила з соснового краю ліса, впадала з цього приводу у справжнісінький відчай. Вона, попри поважний вік, після того, як всі її вмовляння запхати хоч трошечки добавки в бігі виявилися марними, починала зі швидкістю реактивного літака ганяти за внучкою з ложкою. Агов ти, стій! Ніхто голодним ще від бабці не втік. І тільки Кучерявчик знав секрет старшої сестри. Щоночі, коли скидалося на те, що всі члени більчачої родини заснули, з-під ковдри Бігі чулось приглушене і дуже апетитне чавкання. То Бігі доїдала все, що не встигала за день. В обривках глянцю ж говорилося, що не можна їсти після 6-ї години, а ранку чи вечором ніхто не уточнював. Ліс довкола був густий, а гори високі. Такі високі гори, що деяких вершин і не побачиш, як би сильно не задирав голови. Такий густий був ліс, що інколи здавався не зеленим, а чорним. Але хіба можна боятися власної домівки? Білченята знали його, як свої 5 пальців. От тільки в надто глибокі хащі не забиралися. Подейкували, там ховаються підступні хижаки. Але поки про них більченята чули тільки від дорослих. Жоден вовк не вилізе на дерево. Хвасталися й найспритніші з пухнастиків, стрибаючи хвацько з гілочки на гілочку. А про те, що цими гілочками так само спритно може рухатись хижарись, вони воліли зайвий раз не думати. Кучеряве білченя було трохи не таким, як усі. Якщо чесно, воно вже народилось не таким, як усі. Власне, народилось воно кучерявим, що, погодьтеся, для карпатських чорних білок не є нормою. Ну де ви бачили кучерявий, як у африканської R&B співачки, хвіст, як у білки? Хвостатих співачок за статистикою і то є більше. Білка-повитуха, щойно Кучерявчик з'явився на світ, похитала головою й цокнула язиком. О, цей далеко поскаче. Може, не так, як вам би й хотілося, але здивує нас добряче. І кучеряве більченя почало дивувати всіх і кожного за найменшої нагоди. То воно малям у квітах заховається, зображуючи бджілку, аж усі з ніг зіб'ються його шукаючи. То знайде паперовий літачок і довго пробує так приладнати його, що долітати аж до краю ліса. І лише завдяки вродженій спритності і міцному хвосту не розбиває собі носа об гострі гілки. То взагалі власну мову вигадає і вдає, що не розуміє звичайної більчачої. А ще Кучерявчика змалечку чомусь тягнуло до людей. Це було небезпечною звичкою. Старші білки завжди про це попереджають юних. Люди бувають дуже різними. Є такі, хто курить в лісі і кидає недопалки в суху траву, перед цим розбивши порожню пляшку об стовбур сосни і горлопанячи гидкі пісні хором із принесеним магнітофоном. І є такі, що лише слухають звуки лісу й обіймають дерева, чи гладять траву і просто дивляться в небо, а сміття ще й за іншими зберуть і винесуть. Найкорисніші з безпечних людей – пенсіонери з онуками. Щоправда, вони здебільшого в парк приходять, той, що межує з лісом. Парк від лісу мало чим відрізняється, хіба що там доріжки асфальтовані і зовсім близько до зупинки автобуса. Його автобуса Кучерявчик ще з роду віку не бачив.
але чув неймовірний гуркіт, що його зчиняв той громадський звір. Ну і ще від нього негарно пахло. Геть по-іншому пахло, скажімо, від дідуся Петра і його онучки Галюсі. Від Галюсі чи Галочки Кучерявчик одразу збагнув, що це одна й та сама людина. Пахло печивом, молоком з медом і червоними яблуками, а від діда Петра – березовими віниками, лазнею й волоськими горіхами. Горіхи ці дід з онукою щосуботи приносили в парк для білочок. Ось так, бери і стукай горішком об горішок, вчив дідусь малу. Галюся стукала, як уміла, чекаючи, що зараз прибіжать білочки. Якщо їх надто довго не було, вона сама збиралася гризти принесені горіхи. Але, як правило, білочки з'являлися одразу. Що може бути приємнішим за ось цей лункий звук посеред тихих сосен? Зовсім маленьким білочкам не дозволялось нічого брати з рук людей. Лише коли хтось із батьків уважно вивчав горіх і розгризав його, частина ласощі могла дістатись малюку. От підросте, казали батьки білченятам, тоді й самі підете за гостинцями, а поки що тримайте по шматочку з дідового саду і тіштеся, що в лісі нам так щедро ліщина вродилася цього року. Кучерявчику дуже подобалась і Галочка, і її дід. Коли в них закінчувалися горіхи, вони просто могли гуляти парком. Інколи, коли мала була у гумових чобітках і в суху погоду, заходили і в ліс. Дідусь розказував онуці про часи своєї юності, про те, як був повстанцем, як воював за свободу цих країв, як довго жив у лісі Криївці, спеціальному таємному сховку. «А де та Криївка, діду?» – допитувалась Галочка. «О, то далеко», – усміхався він. «У тебе ще ніжки маленькі, втомишся. От через кілька років, коли ходитимеш скоріше за мене, попросимо бабу напекти нам повний наплічник горіхів і пиріжків з капустою і підемо у довгий похід до Криївки. Згода?» «Згода», – аж підстрибувала від нетерпіння Галочка. І відтоді щоранку дивилася, чи не підросла у неї ніжка ще хоч трішки. Час минав, і діти, і більченята ставали спритнішими, а їхні дідусі й бабусі повільнішими. Кучеряве білченя вже зовсім близько почало підходити до діда і малої, коли вони гуляли в парку. Однак взяти горішка з Галчиних рук Кучерявчик ніяк не наважувався. Ні, не через страх, просто він хотів їх якось вразити. Зробити їхнє знайомство особливими. От якби той паперовий літак умів справді літати, міркував Кучерявчик. Він би сів на нього, зробив перед дівчинкою круте піке, вхопив принесений йому горішок і крикнув: «Аго, діду, дівчинко, мерщій за мною, сідайте в літак, я покажу вам, де ваша Криївка». Чомусь Кучерявчик був твердо впевнений, що то дідо просто забув, де був його сховок. А от він, Кучерявчик, знав цей ліс на пам'ять. Але паперовий літак сам по собі не літав, а люди не розуміли мови білок. Тож нічого не залишалось Кучерявчику, як чекати на нову ідею, що неодмінно мусила прийти в його невтомну голову. «Я бачу, ти вже спиш»,